чи варті ви найрозкішнішої насолоди у світі? Так, безумовно. Морозиво Монако. Поринь у світ розкоші. Сьогодні 15 років Freedom Балету, і якщо порахувати, то рівно 15 років з моменту вашого розлучення з Оленою Коляденко, яка є засновником і керівником балету Freedom. Да, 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 да. І от сьогодні я вважаю, що мене треба благодарити за те, що ми розвелися. Щойно ви розлучилися, Олена зрозуміла, що щось потрібно робити, якось потрібно започатковувати свій власний бізнес. Ну, дай мені вже сказати. Давай. Ну, Кать, ну правда, все правильно ти сказала. 15 років назад вона зробила свій балет, тому що ми розвелися, тому що вона залишилась у розбитого корита. Балет Freedom і Jazz Freedom вона зробила із-за того, що от вона повинна була працювати. Вона не могла сидіти вдома ні секунди, а балет я забрал. Да, я поступил тогда некрасиво, но я хотел, чтобы она вернулась. Моя жена, мой ребенок. Она не вернулась. Представляешь, какая сильная женщина? Мы, конечно же, не общались 5 лет после развода. Я ничего не знал, где живет мой сын, где живет она. Вот, вот так мы некрасиво развелись. Мы, у нас просто была война. И вот если бы мы не развелись, нічого б не було. Все, що не робиться, все кучу. Вже 10 років у вас гарні стосунки. Тобто тільки 5 років було такої запеклої боротьби і запеклої війни. Звісно, жена зв'язала любов к сину. У нас є Філіп, і время все залічило. Звісно, ми помирились. Це все ради сина. Но сьогодні я ні о чому не жалію. Ти що, сьогодні у мене праздник. І теща в залі. Дивись, яка справа. Ти у колишньої дружини бізнес забрав? Того бізнесу вже не існує, а той, що вона започаткувала після розлучення, до сих пір існує вже 15 років. Слушай, дальше. Я же теж мудрий мужчина. В какой-то момент я подумав, що хватить мені сидіти в балетних класах, хватить мені працювати на українських артистів. Я хочу уступити этот бізнес своєї першій жені Лені Коляденко. Потім я поступив по-мужськи. Я зарезав свій бізнес, Art Classic Ballet, почав працювати на себе, на бренд Дима Коляденко. Я уступив зелений цвіт, звісно ж, Лені Коляденко. Тут все хитро, це шоу-бізнес.